Ріг вулиці Бузника та проспекту Центрального. Тут розмістили консультаційний намет в Заводському районі. Два представника соціальних служб відповідають на питання перехожих, яких цікавить порядок оформлення субсидій. Багато факторів впливають на рішення про призначення чи не призначення субсидій. Основне питання – це дійсно склад сім'ї. Люди, особи, які зареєстровані, які працюють, які не працюють, які доходи враховуються. Також питання того, що зареєстровані члени сім'ї не отримують доходи на території України. І інші питання, які дуже широке коло. Спілкування у такому форматі несе тільки консультативний характер. Я працюю і пенсіонер. Я працюю і пенсіонер. Кажуть, що начебто не передбачена субсидія, якщо пенсіонер і працюю. І хочу дізнатися, правда це чи ні. Ось звернувся, кажуть, що можна і субсидію отримувати, і пенсію. Що говорять, що можна, говорить, і субсидію отримати, і пенсію. Такі намети встановили у кожному районі міста, а також у віддалених, таких як Матвіївка та Тернівка. Ну, ми такі палатки виставляємо на протязі тижня, 7-10 днів. Потім, я думаю, що немає сенсу їх виставляти, тому що вже субсидії будуть нараховані. І, по-перше, це вже зараз вже жителі Миколаєва отримують і листочки розрахунків з ГІЦу, да, де будуть теж там написано, яка субсидія кому, як нарахована. І це теж, думаю, знімить питання для жителів Миколаєва. Місця розташування наметів обирали за принципом більшої прохідності людей, тому до 10 листопада, останнього дня їх функціонування, їх місце положення може змінюватись. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.